нам вдалося, і це безумовно є досягненням, налагодити співпрацю, підписати договір про порозуміння і співпрацю, влагодити всі такі ключові моменти в нашій співпраці. Громада пішла на зустріч підприємству, переглянула площі земельних ділянок, і ми дещо зменшили площі земельних ділянок, але домовилися про збільшення відсоткової ставки. Вона становить 8,5% від нормативної грошової оцінки. Ми домовились, що вона становитиме 10%. І термін договорів ми домовились на 10 років, до 2032 року. Тобто 10% на 10 років. Я переконаний, що це позитив в плані. І збільшення надходжень – це збільшення відсоткової ставки і довший термін оренди – це і гарантія поступлень для громади в такій вже не дуже короткостроковій перспективі. 10 років – це дуже добре. Неважливо, хто тут буде. Значить, міським головою і так далі. Для громади є гарантія поступлень і нормальної роботи. І це найважливіше. Що ще ми домовилися? І це також було принциповим питанням. «Укрнафта» зобов'язується, і вже укладені мирові угоди в судах, бо справи в судах розглядалися. Більше 8 різних позовів, адміністративні, господарські і так далі. «Укрнафта» зобов'язалася і вже почала виплачувати платежі за минулі роки. За 19-й, 20-й і 21-й. По тих відсоткових ставках, які діяли на ті роки, там були різні, і 12%, і 10%, і 8,5%. В різні роки різні ставки. «Укрнафта» платить за всі площі, там більше 150 гектарів, по тих відсоткових ставках, які існували. Для громади це сума 69,7 мільйона гривень. Грубо говорячи, майже 70 мільйонів. Так, це не одномоментний платіж. Ми встановили графік здійснення цих платежів щомісячно, рівними частинами. Там впродовж 3 років ми будемо ці кошти отримувати паралельно з платою за землю поточно. Тому ми вважаємо, що це є безумовно великий плюс, великі досягнення закінчення цих війн, сварок і так далі між нами, українцями, між громадою, підприємствами і налагодження нормальної співпраці. Я вже можу сказати, порозуміння в цьому плані вже нам дозволило мати нормальний діалог. В плані якому? Ми звертаємося по допомогу до «Укрнафти» для забезпечення якихось робіт технікою, паливом, матеріалами, там труби і так далі. Це важливо для наших особливо сил. І це позитивний момент і дуже добре. Тому я радий, що нам вдалося. Це такий другий великий шмат роботи, який ми зробили, і який має позитивний ефект на 10 наступних років. Не тільки там, от сьогодні щось зробили, отримали, а в довгостроковій перспективі є позитив і гарантія для громад надходження коштів. Тому це такий плюс.